Це Світлана Палей. Жінка розповідає, 2 роки тому віддала шахраям свої заощадження. Дзвонок був 7 грудня. Кажуть мені, що ваш син збив людину. Вона є в лікарні, в тяжкому стані. Ви потрібні приїхати. Треба рішати питання або допомоги той хворий, в якому на стані буде. А то, каже, вроді, якщо буде щось гірше, то його чекає тюрма. На вимогу шахраїв привезла гроші у Вінницю і залишила у будинку за вказаною адресою, розповідає Світлана Палей. Сказали, що треба біля дверей є дерев'яна скринка, в яку треба покласти 50 000 гривень. Про те, що її ошукали, зрозуміла після розмови з сином, каже жінка. Це були гроші за квартиру, яку вона продала, щоб придбати нову. Якийсь час, каже Світлана, жила у подруги. Знайома порадила їй звернутися за допомогою до соціальних служб. Так вона опинилася у Тернопільському центрі соціально-психологічної допомоги «Родина». До нас поступила Світлана Гурівна 22 жовтня. Вона отримує допомогу тут – харчування, проживання. І, звичайно, підтримку психологічну, соціальну. Ми приютили дану жінку на 90 діб, тобто 3 місяці, і вона тут все ж таки може спокійно проживати без всяких проблем. Перше, що їй справді дуже сильно потрібно, це є житло. Жінка каже, має 2 синів, але допомогти їй вони не можуть. Старший син свого житла не має, наймає квартиру. Молодший прийшов прийми до невістки. Я почала шукати квартиру, писати об'яву, просила підселення до старших, де можливо є, можливість є. І ніхто на підселення старших не бере. Гуртожиток подорожчав. Зараз 1500 плюс так само комунальні. А в мене пенсія 2700. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, цього року поліцейські отримали майже 400 повідомлень про шахрайство. На сьогоднішній день шахрайство пов'язане з так званим повідомленням про те, що ваш син чи ваш родич опинився в поліції, скоїв ДТП, і він винуватий в смерті там, чи в травмі людей, є одним з найпопулярніших серед шахраїв. Проблема в цих шахрайствах в тому, що зазвичай шахраї, які телефонують до людей, це є ті люди, які сидять в тюрмі на окупованій території. Тобто це територія не підконтрольна Україні, Луганської, Донецької областей, звідки надходять дзвінки з тюрми. Я так розумію, що десь навіть адміністрація таких тюрем в тих 2 областях, як я сказав, навіть десь зацікавлена в тому, аби, скажімо так, побільше таких злочинів було поширено в нас, зокрема, на Західній Україні. Єдиний і самий правильний спосіб, щоб з вами не трапилось подібне шахрайство, це треба, коли вас питають, я, мамо, мамо, я потерпів ДТП, просто треба вибити номер телефону і ще раз перебрати дійсно свого сина на його номер телефону чи дочки, немає значення кого, тобто того родича, про якого йде мова. Любов Гадомська, Василь Панчук, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.